Це Катя, власниця продуктової крамниці. З початком війни вона постійно знаходиться в стані стресу та тривоги. Це дуже впливає на її продуктивність. Та ще й вдома постійні сварки через дратівливість. А це фенофрен – лікарський засіб від хімфармзаводу «Червона зірка», що усуває психоемоційне напруження, тривожність, дратівливість та покращує сон. Крім цього, препарат підвищує розумову та фізичну працездатність. Завдяки фенофрену Катя змогла оптимізувати витрати, що значно підвищило прибутковість її бізнесу. Завжди пам'ятає про важливі зустрічі з постачальниками та все встигає. Крім цього, в сім'ї тепер гармонія, а часу та сил вистачає і на спортзал. Фенофрен. Не став життя на паузу.